Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Святий Миколай дарує новорічний настрій. Тільки з 19 по 31 грудня новорічні знижки на сівалки і плуги виробництва заводу «Ремсинтез». Сівалки точного висіву СПУ УПС, сівалки зернові прямого посіву «Січ», сівалки зернові СРЗ, широкозахватні плуги «Гетьман». Поспішіть скористатися подарунками Святого Миколая і придбати якісну техніку українського виробництва за вигідною ціною. Детальна інформація за номером телефону, який ви бачите на екрані. Більше відео з відгуками фермерів про роботу техніки заводу «Ремсинтез» у 2019 році знайдете на офіційному YouTube-каналі заводу «Ремсинтез». Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.